лише за Галеги писала заяву на план. Пішов Галега, заява пропала. Пішла я до пана Дарчина, особливо в кабінет, і говорю: в мене дитина інвалід. Я не вимагаю, я получаю пенсію дитина, я не до вас за допомогою не приходжу. Будь ласка, можете, надайте план, який я можу або буду будуватися, або в мене на лікування дитини, я можу продати на лікування дитини. Заяву написала за рубець. Плану не було, сказав пан Дарчин. В мене немає, ви розумієте, немає, нічого немає. Це я була в кабінеті. За той час на урочищі Пільнат роздають плани. Я пішла в прокуратуру поновити мою заяву. Чому це я маю? Як я можу жити, я з села, в мене чоловік житель Тисмениця, він не з Донецька, він не з Криму, не з Росії. Чому він не може взяти? Та вибила я план. Я, коли побачила свій план, я плакала. На Америці, коло Христа, під самим лісом, я плакала, дитина, котра має ДЦП, як я йду по місті, всі люди оглядаються. А коли мені дати той план під самим лісом, це є, от пан отець най розсуди нас, бо я хочу глянути тому, що наділяв ці плани в очі. Хто це може таке бути? Чи в нього є? Чи він ходить до церкви, чи він до церкви навіть не знає, як це. Чи це може? Зрештою, я